Кравчук, на яку суму треба вкрасти, щоб настала кримінальна відповідальність? Сьогодні будемо говорити разом з нашою гостею. Я рада вітати у нашому прес-центрі консультантка юридичної клініки Університету митної справи та фінансів Аліна Бровкіна. Аліна, я вас вітаю. Сьогодні будемо говорити про нововведення січня 2021 року, які торкнулися саме кримінальної відповідальності за крадіжку. Якою має бути вартість викраденого майна для настання адміністративної чи кримінальної відповідальності саме за крадіжку? Вітаю. Законодавством України передбачено два види відповідальності за крадіжку – адміністративна та кримінальна. Вид відповідальності залежить від розміру викраденого майна. Так, адміністративна відповідальність настає за дрібне викрадення чужого майна. Дрібне викрадення чужого майна тягне за собою накладення штрафу у розмірі від 170 до 510 гривень або виправні роботи на строк у один місяць із відрахуванням 20% заробітку або адміністративний арешт на строк від 5 до 10 діб. Крадіжка вважається дрібною, якщо розмір викраденого майна не перевищує 0,2 неоподаткованого мінімуму доходу громадян. Тобто, якщо розмір викраденого майна перевищує цю суму, то це вже кримінальна відповідальність. Як же вираховується? Кожного року встановлюється відповідний прожитковий мінімум, і відповідно до нього встановлюється і неоподаткований мінімум. Неоподаткований мінімум дорівнює половині прожиткового мінімуму доходу громадян. Так, станом на 2021 рік встановлено прожитковий мінімум для працездатного населення у розмірі 2270 гривень. Відповідно, один неоподаткований мінімум дорівнює 1135 гривень. І вже відштовхуючись від цієї суми, встановлюється розмір крадіжки, яка буде вважатися дрібною. Так, на 2021 рік на день вчинення правопорушення, якщо крадіжка не перевищує 227 гривень, то така крадіжка вважається дрібною і за неї буде наступати адміністративна відповідальність. А якщо там суми вище, це вже будуть крадіжки якогось крупного, так? Так, і окрім штрафу, ще за такий вид крадіжки, як дрібний, встановлюються виправні та громадські роботи. Що це таке? Виправні роботи – це вид адміністративного стягнення, який полягає у залученні праці правопорушника за місцем роботи та відрахуванням від заробітної плати відповідного проценту у дохід держави. Який механізм? Видається постанова судом, яка направляється до Державної пенітенціарної служби України щонайбільше на наступний день від її прийняття. І правопорушник виконує певні виправні роботи за місцем своєї основної роботи. І за постановою також стягуються відповідні відрахування із заробітної плати правопорушника кожного місяця. А які особливості кримінальної відповідальності за крадіжку? Кримінальним кодексом встановлено, що крадіжка – це таємне викрадення чужого майна. За некваліфіковану крадіжку, тобто та, яка вважається кримінальним проступком, кодексом встановлено накладення штрафу у розмірі від 17 тисяч до 51 тисячі гривень. Або ж це можуть бути громадські роботи строком від 80 до 240 годин, або ж виправні роботи на термін до 2 років, або ж обмеження волі строком до 5 років. Також кримінальна відповідальність передбачена за так звані некваліфіковані види крадіжок. Перший вид некваліфікованої крадіжки – це крадіжка, вчинена повторно або за попередньою змовою групи осіб. Вона карається арештом на строк від 3 до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 5 років. Також це крадіжка, яка вчинена із проникненням у житло або інше приміщення, сховище, а також завдала значної шкоди потерпілому.
вона карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років. Що ж це за значна шкода? Значна шкода полягає у матеріальній шкоді від 113 тисяч 500 гривень до 273 гривень 273 тисяч 750 гривень. Наступний вид кваліфікованої крадіжки – це крадіжка, вчинена у великих розмірах. Вона карається обмеженням, позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. У великих розмірах. Що це за сума? Це сума, яка перевищує 283 тисячі 750 гривень. І останній вид некваліфікованої крадіжки – це крадіжка, вчинена у особливо великих розмірах. Вона карається позбавленням волі на строк від 8 до 15 років. І у особливо великих розмірах вважається завдання майнової шкоди від 681 тисячі гривень. Тобто це ці види покарання за крадіжку встановлені кримінальним законодавством. Так. Скажіть, будь ласка, от за новим законодавством чи не законодавством, не знаю, хто встановлює ці правила, ми говоримо про те, що з 1 січня 2021 року сума, як я розумію, на яку треба вкрасти, вона змінена. Чи як це працює? От як буде встановлено, на яку суму треба вкрасти, аби з вас стягнули штраф або там, не знаю, посадили до в'язниці? Як це відбувається, як це регулюється? Сума залежить, як я вже казала, від прожиткового мінімуму і відповідно від неоподаткованого мінімуму доходу громадян. Тобто, якщо крадіжка буде вчинена на суму менше або дорівня 272 гривні, це буде дрібна крадіжка, і порушник понесе адміністративну відповідальність. Якщо ж це якщо сума викраденого майна перевищує 272 гривні, то порушник понесе кримінальну відповідальність, і відповідно суд вже обирає вид покарання або штраф, або виправні, громадські роботи, обмеження волі чи позбавлення волі в залежності від викраденої суми. Скажіть, будь ласка, от ви говорили, що це можна підрахувати, як я розумію, самостійно, ось цей прожитковий мінімум на 0,2. Так. Як ще раз, давайте повторимо, підсумовуючи, як це можна зробити? От на прикладі 2021 року встановлено прожитковий мінімум у розмірі 2270 гривень. Відповідно, один неоподаткований мінімум дорівнює 1135 гривень. І від цієї суми вже встановлюється 0,2 – це 272 гривні. Тобто, якщо правопорушник вкраде на цю суму, то це буде дрібна крадіжка. Як буде діяти нове законодавство? Чи воно буде відрізнятися, от ви говорили, за види кримінальної там відповідальності, кримінального покарання, адміністративне? Нічого не зміниться саме з боку законодавства? Чи будуть якісь зміни також у порівнянні з 2020-ми, з попередніми роками, вже у 2021-му? Чи про це поки що? Ні, у законодавстві не будуть зміни, тому що у кодексах відповідно встановлюється розмір штрафу, наприклад, у неоподаткованих мінімумах. Тобто це не передбачає зміну конкретно правових норм у кодексах. Отже, якщо підсумувати, ми можемо сказати, що з 2021 року кримінальна відповідальність за крадіжку настає, якщо ви вкрали від суми 272 гривні. Це дрібна крадіжка, і це буде адміністративна відповідальність. Це буде адміністративна. Все, що вище 272 гривень, це кримінальна відповідальність. Дякую вам за відповідь, дякую за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про нововведення з січня 2021 року. Дізналися, на яку суму треба вкрасти, щоб настала адміністративна та кримінальна відповідальність. На усі наші запитання відповідала консультантка юридичної клініки Університету митної справи та фінансів Аліна Бровкіна. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей. І не перемикайте.